США. Ні. Це створення умов для корупції. Бо люди сплачували більше не тому, що вони не розуміли, що вони сплачують податки більше. Вони хотіли не мати відношень з податківцями і сплачувати корупцію. Це перше питання. По-друге, всі впроваджують касовий апарат. При тому я ж говорю, що запропонували, щоб перші касові апарати купила податкова. Ну, просто обридатися. Тобто, ми запропонували так, щоб миші не переживайте. Всі там мишоловки будуть не за ваші кошти. Тобто це лишилося от в тому... Ні, я вам розказую, що є в, нових, в новій редакції. Є касові апарати, є 300 тисяч, але не так, як я казала, просто 300 тисяч. Не 10 осіб, а вже тільки 2. Є дуже обмежений вид діяльності. Убрали у нас юристів, аудиторів, консультантів, рекламістів. Ну, немає. Я просто, ні, комп'ютерщики, я думаю, попадають. Тут є, попадають. Якщо вони входять в розуміння, тут є спірне питання. Тут написано у сфері інформатизації залишають. Отут це питання підпадає чи ні, дуже тяжко сказати. От то, що ми писали кінець іюня, правда ли, іщез налог на недвіжимість площаді свише 500 квадратів. Подождіть, давайте ми залишимо спрощену систему, закінчимо, так? Так. Дуже хитро виписано, що ми м'яко будемо вводити касові апарати, ми дадимо декілька місяців їм, щоб вони, ну, типу, прийшли до тями, щоб не сьогодні поставали, а там через 3-4 дня, потім може змерзнуть, може зима буде і просто уйдуть від того. Земельні ділянки надавати в оренду заборонено, житлові, нежитлові приміщення. От у мене питання до пана Процького, пана Колєснікова. Бабуля здає однокомнатну кімнату студентам. Вона буде вести бухгалтерський облік? Аж смішно, да? А тепер представляєте, яка насолода буде податківцям виходити і виматувати всі нерви, потім арештовувати ці квартири. Дякую вам за всіх бабусь, за всіх студентів, за все дуже дякую вам. Наприклад, нежитлові приміщення. Вести бухгалтерський облік. Навіщо? Я буду просто... Ми все це спрячемо. Розумієте, ми ж обдурім. Ну, представляєте собі юриста в Умані, який один працює і буде вести бухгалтерський облік на надання своїх послуг. Вони його знайдуть? Де ніколи. Я ж буду все в чорну робити. Дуже тяжко. Не хочу... знаєте, вони зробили нашим... Дуже гарний такий приклад нашим інтернетчикам. Вони можуть бути спрощенцями, але якщо тільки пишуть програми на Україні. А якщо їм замовляють за кордоном зовнішньоекономічну діяльність? Ні. Тобто, хлопці, вам не дають працювати в нашій державі. Будь ласка, виїжджайте. Бо всі замовлення, які ви сьогодні робите, це в більшості вам замовляють за кордону. І слава Богу, що ви ще не поїхали. Це правда. А, не, це правда, але я вам читаю, що тут є в законі. Але вони їм поставили і податок. Знаєте, який? 1500 гривень в місяць. Вони 1500 поставили всім, які раніше сплачували найбільшу ставку 200 гривень, якщо працюють на території України. Тобто, якщо ви зареєструвалися в Умані, а торгуєте, маєте місце і в іншому місці, ну, наприклад, рядом з Уманю, то вже у вас буде не 200 гривень, а 1500. Вони поставили, що обласні центри 200-600. А міські інші населені пункти 20-200. Канікул вже нема. Канікул вже нема. Боляче. Єдине питання, я не знаю, чи розуміють підприємці, що ми разом будемо виходити під Верховну Раду. Я хочу вам всім відверто сказати, що якщо буде поданий, а я розумію, що якщо податковий кодекс дається на підготовку двом неекономістам, двом людям, які займалися торгівлею все життя і там державним управлінням, готувати спрощену систему оподаткування, коли я читаю, що пан Колєсніков каже про, що необхідно створювати конкуренцію, якщо він вважає, що держава, яка нічого не зробила для малого бізнесу, ні гроші не давала, ні навчання, вони конкурентні можуть бути сьогодні хоча б з партією регіонів на місцях,
цих представниками, то дуже боляче. Єдине прохання, шановні підприємці, я вас точно буду до всіх звертатись з проханням відстоювати нашу редакцію, яку ми разом всі готували, до залу Верховної Ради. Але знаєте, що я відчуваю? Я відчуваю, що вони хочуть відтягнути прийняття цього закону після місцевих виборів. Я розумію, чому. Тому що вони місцеві хочуть замиліти пройти, а потім вони протягнуть збільшення Верховної Ради сроків і за цей час бастуйте, робити що завгодно, нічого не зміниться. І тому, якщо вони хочуть голосувати податковий кодекс, спеціальні податкові режими, будь ласка, проголосуйте до місцевих виборів. Олександр Володимир, давайте ще... Оце така неприємна частина у нас щодо спрощеної системи оподаткування. От тут зв'язаний дуже вопрос з цим от Ірини. Починається, будуть ли поправки по єдиному налогу, будуть ли це в єдиній диференційованій системі оплати єдиного налогу? Ні, я все сказала, то, що є. І второе, коли наконец-то заработає накопительна система для пенсійного фонду? Я хочу сказати, що питання дуже невірно поставлено. Накопительна, к сожалению, работає зараз. Вона має персоніфіковану на увазі. Це зовсім інше. Ні, на жаль, сьогодні працює тільки накопительна для всіх. А то, що вона бажає, це те, про що казав Сергій Тігіпко, це проведення пенсійної реформи, де включається другий рівень, а потім і третій, персоніфіцирована пенсійного фонду. Тут я з нею 100% згідна. Угу. От у нас відзиви були читателі, от я просто вам зачитаю, можливо, ви як-то прокоментуєте, коли ми писали об этом новшості об уплаті пенсійної, да, для єдиноналожників.